Чому зараз так нещадно спішать і торопляться зробити ринок землі? Да тому що ще ця земля українська, матінька наша, родюча, плодородна ще. Но через несколько десятков років, літь, не століть, вона буде неродюча, з неї викачає всю енергію, всі ресурси, і вона стане як земля в Ізраїлі. Нікому там не потрібна ця земля. Тоді її і забросять, як лахміття наше історичне, полито кров'ю українських козаків, українців за всі століття. Там буде стояти синагога і неродюча земля українська. От до чого зараз доведе цей от такий іудейський скуп, а не ринок, скуп землі нашої родючої. Тобто, о якому скупі, типу ринки землі, ми можемо зараз говорити, коли скуплені вже люди, прості українці, обивателі, предприниматели скуплені. Тоді, коли нет судов, а є тільки сошки і шапки в судейських мафіях, мантіях, олігархатних криз, абсолютно не патріотичних в Україні. Менти ті ж, не всі, звісно, але в основному теж шавки цих олігархів, які в спайки з цими суддями, спайки з цією мафією працюють, відбирає у України білий, чистий нал, забирає його в чорні свої кармани. Ну, о якому ринку землі ми будемо ще говорити, коли цей скуп всієї України. Тобто люди всі в отарі, як овці, загнані, щоб вони не рипались, тому що вони ж не рипаються. А так ще і землі не буде для цих бідних овечок, не рипаючихся, ринок молчащих ягнят, у яких забирають навіть останнє, що не мають. Це землю їхню і здорову травку, яку вони можуть пощипувати. Скупивши землю, не факт, що чеснок буде тот самий же, як і зараз, китайський, или єгипетський, или ще какой-либо. В магазинах по сумасшедшим ценам. Имея нашу ще родючу землю, то що буде потом, коли її не буде? Наша родюча для нас, Богом даної землі, неньки, матеньки. Ви ж видели, які рила, які кабаняри охраняют дачи, маєтки на Трухановом острові этого кума Путятина, Путина, Медведчука. Медведчука, какие рыла. С автоматами там явно, с оружием. Такие же рыла будут охранять скупленную у этих украинцев овечек землю. И никого туда не подпускать к своей богом данной. Что такое, ребята? Кто вам разрешал что-то делать? Это мой магазин. Где там? Полицию дайте номер, Мария, телефон, полиция, дай. Полиция, телефон, дай. Звони полиции, пожалуйста. Дайте номер полиции. Валера, дай. Да, вот это, падли, овековская шпана делает. Это они убежали, потому да, что... Да, вот ты тушня сделала, гадость, и убежала. Что ты прячешься, я говорю, руками махать, блядь. Не прячь там. Что ты говоришь?